маємо місто, 60 тисяч населення, ми маємо морг 3 квадратних метра, у якої зовсім ніякої витяжки, жодного холодильника, і трупи лежать на полу в коридорах. Просто забитий морг на полу, в коридорах лежать трупи. Я такий думаю, Боже, як йому працювати цьому патологоанатому? І яке ставлення до нас, до самих себе? Невже ми не можемо знайти мільйон гривень та зробити нормальний холодильник та зробити нержавічні столи, щоб хоча б людське якесь ставлення було до людини? Ми про тварин говорили там певний час і про те, що про них потрібно поспілкуватися. Я був вражений. Той сморід, просто відкриваєш двері і лежать люди. Тому що їх нема куди положити. На вулиці жара. Субота, неділя, вихідний. Холодильників немає. Мій тесть помер в п'ятницю ввечері. Я розумію, до понеділка це вже буде не тіло. Субота, неділя, патологоанатор вихідний. Він там не має бути. Тому мені потрібно заплатити йому без питань. Тобто, в яких він умовах там працює, мені зовсім не жалко було коштів. Але саме ставлення. Кожен із нас колись там опиниться. І кожен із нас найближчим часом там буде пов'язаний, тому що в нас є похилі родичі. Та навіть не похилі, сьогодні о 11:30 я провожу службу похорон людини в 50 років. Не потрібно довго чекати, щоб людина вмирала. Але ставлення. Я цілеспрямовано подивився розвиток. Сфера охорони здоров'я. В цілому. В цілому. Я не побачив. На 5 років ми навіть не думаємо щось там покращити. Це обласна патологоанатомічна служба. Вони в нас орендують виключно тільки приміщення. Ми їм надали, будемо казати, пішли їм на зустріч, ми їм надали в оренду це приміщення, вони там здійснюють свою діяльність. Вони тільки в нас орендують це приміщення. Розумієте, зараз поставити їм холодильник. Я теж не розумію. Чому? Ну зараз я поставити холодильник, і ми за кошти місцевого бюджету ми не можемо. Давайте тоді зробимо місцевий морг. Що проблема? Коліга. Це наші люди. Це місцевий морг зробити, ну скільки працівників там? 3 людини. Ну, не так просто зробити місцевий морг. Ні, я з вами згоден, якесь фінансування провести там ремонтні якісь. Там витяжок немає, навіть витяжок. Вона є отакою. Так, це приміщення на міської комунальної власності, туди ми можемо вкласти кошти для того, щоб хоча б поробити елементарні витяжки. Саме для цього ми сьогодні зібрали. На співфінансування. Дуже слушне питання. Ну, потрібно якийсь або холодильник, або постіль, щоб він працював. Чи змінно, але постійно, якщо вже немає холодильника, да? Це ж просто жахливо, вихідні, і інша людина померла в суботу. І теж вона мусить просто там лежати. Просто, тому що все, ніхто не працює. Це є проблема. Це є проблема нашого міста, і на нього потрібно звернути велику увагу. Тим паче в період пандемії.